Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Листівки від душі». Ми сьогодні будемо малювати отаку листівочку. Я хочу її намалювати за 10 хвилин. Зараз подивимось. Потрібні серветки, 12 кольорів акварелі. І от поклала всі пензлики, але, можливо, будемо зараз одним користуватися, оцим товстеньким номер 4. На початку ми беремо, нам треба вималювати самі трояндочки. Я беру, в мене є, це, по-моєму, краплак чи кармін, така червона, холодний відтінок. До нього додаю помаранч. Він такий в мене виходить більш яскравий. І вимальовую отакими рухами троянди, де в мене будуть. Залишаю місце. Серединка дивиться вверх, тут серединку можна на мене, от такими, наче малюю таку хмаринку, залишаю простір, тут якось ще. Тут трішки додаю. І от цими. Одна якась, може, трояндочка в нас виходить. Ще в нас якусь п'яту тут додамо. Додамо, бачите, я навіть отут, якщо я притримувалась кругових якихось ліній, отут внизу вони в мене виходять вже такі розхристані. Тут трішечки я ще хочу додати. І от я вимальовую якісь бутончики. Далі. Знову беру кармінову фарбу гарненько і вже нею яскравою трішки додаю ще кольору. Можна заходити на біле, але не замальовувати. Дивіться, я заходжу ще на свою фарбу, вона в мене така мокрувата на папері, да? І вона поглинає цей новий колір. І дивіться, оцим новим кольором я так трішки зараз все-таки не яскраво його взяла. Можливо, треба взяти було трішки його більш прозоро. Ну, спробуємо чи ні. Отут внизу в мене гарнесенько вже воно підсохло. І я, наче бачите, зверху вимальовую трошки іншу троянду, да? Тобто я не малюю по тим же самим штрихам, по тим же самим мазкам. Я вимальовую якесь інше зображення, яке накладається. Отут в мене просто все розтеклося, а отут виходить. Дуже яскравий я зараз взяла колір. Ви можете бачити, що ми не переб'ємо цей колір. Якщо б він був більш прозорий, ми б домішували. До цього кольору я додам синій. От щоб такий отримати фіолетовий відтінок. І дуже обережно буду підкреслювати якісь темну сторону трояндочки, да? Тіньову. Дуже обережно. От воно все рівно тут в мене все тече. Отут, наприклад, я буду тільки низ підкреслювати, і тут також. Є. Бачите, ну дуже яскраві троянди вийшли, наче вони такого... Отут в мене точно вони рожеві, а тут вийшли, наче це чайна роза червоного кольору. Далі, підемо з листячка, починаємо знову таким жовто-лимонним, додаю трошки зеленого, зелений в мене не смарагдовий, не холодний, бачите, таким трішки кольором зеленуватим. Примішався до нього мій червоний строянд, знову ж таки, це дуже яскраво, як на мене. Треба трошки забрати. Я йду зверху, вимальовую ці жовто-зелене листя. Це листя, на яке падає сонячне світло. І обережно отакими розтушовочками йду вниз.
заповнюю простір, сильно, дивіться, я сильно його не заповнюю. Між, от, зробила. Далі, додаю зелену фарбу більше. Тепер більше зеленої, чим жовтої. Тут було більше жовтої, чим зеленої, тепер зелені. І вже іду знову вниз, але більше вже торкаючись самих квіток. Я трішки замовчала, але оця замовчала. Оця ідея, що ми, бачите, наче ми створюємо, мені так цікаво, якусь тканину, з якою можна пошити плаття. Тепер дивіться, трошки додам смарагдового до цього зеленого і додам трішечки синього. Я хочу затемнити. І цим темним я роблю тіні. Тінь в нас де може бути? Під квіткою. Отут внизу, да? Від квітки падає тінь, і от вона якось розходиться. Синій, смарагдовий, зелений. І побільше синього. Смарагдового поменше, можете навіть смарагдовий не додавати. Отут, от. Отут. Звісно ж, десь внизу. Може отут, от під бутоном. Заглиблене от сюди, всередину. Це все тінь. Подивіться уважно на кущ, да? Там, де в нас листя виходить, у нас виходить світло. Там, де листя між, це тінь. І, звісно, все рівно трішечки додаю тінь і назовні, але не дуже... Ну, не так концентруючи якимось, от трішечки, да, пару мазочків. Вже бачите, така складається цікава якась штука. До цього, що ми можемо додати синій, і оцей фіолетовий, який в мене був на трояндах, я також його можу сюди додати, зелений оцей. Тобто зробити такий більш темніший колір. Трішечки червоного. Трішечки червоного. Взагалі в зелені троянди є це червоне, якщо ви подивитеся, в неї стовбур сам самої квітки, він з таким червонуватим відливом. І от бутончик може бути трішки на пилюс, на листі. От. І я вже вимальовую більш таку темряву, де це може бути. Тобто, що ще, оці плями, вони наче в нас, я вимальовую, наче листя, да? Трішки я додаю, світло залишаю, трошки синього ще, трошечки, зовсім трошки темного. У нас вже майже підходимо ми до кінця цієї листівки. Дивіться, що ще можна зробити? Ми вже, от наш ескіз, да? Ми вже майже все зробили. Єдине, що у нас підсохли трояндочки. Я б взяла оцей колір, змішала б його з помаранчевим. Такий яскравий зробила. Трошки вже брудненька водичка, її бажано, звісно, помити в цей час, але і зараз вже по-сухому я оцією фарбою більш детально вимальовую троянду.
можна серединку. Взагалі, у троянди там так цікаво, воно так завернуто, що воно не буде таким, ну, іноді круговим. Там наче вісімки такі сплітаються. Бачите, отака в нас виходить краса. Цю листівочку можна подарувати будь-кому завгодно. Можна зробити, до речі, якось треба закладку зробити половину і цю закладку носити в книжки, коли читаєте книгу. Можете, до речі, написати, що ви там читаєте. Цікавенькі зараз. Я хочу дуже купити цей Джоан Колінс про Корморана Страйка. Вже яку був виставила продоплату. Така там, чи шоста, чи сьома книжка, я вже не пам'ятаю. Дуже прикольна, зверніть увагу, вона пише під псевдонімом Роберт Гілбрейт. Якось так, може я неправильно вимовляю. Дивіться, ну краса. Звісно, воно трішки підсохне, буде трішечки фарба спотухне, ну, це така є властивість. Але мені здається, зараз, ну, це просто дихання літнього саду, тож насолоджуйтесь, малюйте, даруйте цю красу, кому ви хочете подарувати, може ви комусь хочете освічитись, і це, мені здається, буде набагато гарніший подарунок, ніж букет, ну, а можна і букет троянд, і листівочку, і так. Я тебе кохаю. Гарного дня, дякую, що дивилися.